Врятувати життя. У 2023-му бригади швидкої на Прикарпатті здійснили майже 173 тисячі виїздів на виклики. Такі цифри шокують, адже є значно більшими, аніж у попередні роки. Про роботу медиків наш Денис Лужний розкаже. Добре, чекайте, бригада буде у вас. Ось так виглядає звичайний день медиків екстреної допомоги. Лікарі кажуть, у їхній роботі важливо усе, а найголовніше – час. Тому просять водіїв сприяти їхньому руху. Медики екстреної медичної допомоги щодня реагують на близько 500 повідомлень. Вирушаючи на допомогу, мусять діяти швидко, адже кожна хвилина на вагу золота. Кілька хвилин і ми на місці. Поступив виклик до жінки 65 років про порушення ритму серця. Приїхавши на виклик, зібравши анамнез, скарги у пацієнтки, також провівши повністю весь первинний огляд пацієнтки, зробивши її електрокардіограму 12 відведеннях, поставлено діагноз порушення ритму серця. Зусиллями медиків ще одну пацієнтку врятовано. Поставили внутрішньовенний доступ і було введено антиритмічні препарати. Після введення яких жінці відразу стало легше, вона відчула вже полегшення в грудній клітці, повністю прийшов прискорення серцебиття, пройшло, ритм відновився. А таких викликів чимало. У цьому році ми мали більше як 172 тисячі викликів, зростання склало майже 10 тисяч, а саме 9715 виїздів стало більше. Слід відзначити, що це мова йде саме про виїзди, адже телефонують нам більше, постійно відбуваються консультації. Допомагає медикам впоратися з такою кількістю викликів спеціальне обладнання. Один з таких девайсів, які ми використовуємо, це дефібрилятор, який має також можливість моніторування пацієнта, дефібриляції, кардіоверсії, кардіостимуляції. Маємо дихальний апарат, маємо інфузійні помпи для подачі медикаментів дозовано, також маємо монітори пацієнта для контролю параметрів під час транспортування. Наші укладки, сумки, і це все допомагає нам надавати допомогу. Важливою для лікарів є і можливість якісного транспортування пацієнтів. Ми маємо панель керування даною платформою, яка знаходиться на даному моніторі. Можна припідняти ноші, опустити. Також є багато можливостей керування ношами, які можна використовувати. Якщо є потреба припідняти головний кінець пацієнта, то можна це зробити. Так само, навпаки, можна ніжний кінець підняти. Значно зросла кількість випадків на раптові захворювання та гострий стан. Це близько 5,5 тисяч виїздів більше, а також близько тисячі виїздів на травми та супутні такі речі. Натомість кількість викликів на гострий коронарний синдром знизилась.